Коньяк Азнаві. Сила лева в тобі. Нагадаємо, що, зокрема, на слуханнях у Конгресі представники Пентагону, включно з Ллойдом Остіном, міністром оборони США, в принципі, підтвердили позицію адміністрації президента США Байдена і Пентагону про те, що такі удари є небажаними, Україна може вибирати інші пріоритетні цілі. Це говорив і Ллойд Остін, і, власне кажучи, інші представники Пентагону, які заявляли, що треба бити по мілітарних об'єктах, а не по цивільних. Тому дуже сильно стурбовані там у Вашингтоні, що Україна продовжує це робити, бити по російських НПЗ всупереч таким от проханням зі Сполучених Штатів. Ну і Вашингтон Пост теж вийшли з такою публікацією, де от віце-президентку США Камалу Харріс згадали, яка у Мюнхені на Мюнхенській безпековій конференції в лютому просила Зеленського, зверталася до нього, щоб Україна відмовилася від цієї стратегії, від цього підходу знищення російських нафтопереробних заводів, об'єктів, але наші дрони продовжують туди летіти, бити по таких об'єктах. Ну і нібито кажуть, що в Мюнхені президент України так різко відреагував на таке звернення з боку заступниці президента Байдена, віце-президентки Камали Харріс. Не сприйняв він такого прохання, ну і, очевидно, не погодився на цю рекомендацію. Про те, що Україна не буде погоджуватися на такі рекомендації, що буде продовжувати удари по російських НПЗ, говорив і наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Днями він чітко, може для когось це здається недипломатичним підходом і мовою, але чітко в дусі захисту українських національних безпекових інтересів висловився, що оскільки ми не отримуємо зараз достатньої кількості систем ППО, аби захистити наші об'єкти енергетики, наші цивільні об'єкти, наші міста, зокрема систем Петріот, нам не досить, поки партнери нам не надають таких от батарей, таких систем захисту неба, то Україна буде продовжувати свої удари по російських НПЗ і взагалі ставити такі вимоги щодо нас з боку, власне, західних друзів, партнерів, щонайменше некоректно, неетично. Можемо послухати пряму мову нашого головного дипломата Дмитра Кулеби. Я думаю, ніхто в Україні не повірить, що величезна армія Сполучених Штатів Америки не має принаймні однієї батареї «Патріот», якою можна врятувати на мільярди доларів інфраструктуру в Україні і безцінні українське життя. Я повторюсь своє запитання просто до вас. От ви вірите, що Америка не може зараз дати одну батарею? А якщо партнери кажуть, ми вам даємо 7 батарей завтра патріотів, але у нас до вас прохання, можна не робити ось цього, ось цього і ось цього? Тоді є предмет для розмови. А якщо у тебе немає цих батарей, немає пакету допомоги, і при цьому тебе щось просять не робити, ну тоді немає предмету. Тоді про що говорити? Тоді кожен виживає як може. Немає допомоги, немає теми для розмови, предмету для розмови, нема про що взагалі говорити. Отака різка, але пряма і зрозуміла цілком позиція Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України, стосовно вимог наших американських партнерів, чи прохань настирливих не бити по російських нафтопереробних заводах. Друзі, я ж нагадую, що у нас є важливий збір, яким ми можемо допомогти нашим військовим прикордонникам. І за QR-кодом, який з'явився на екрані, я закликаю вас перейти і задонатити на транспорт для наших військових прикордонників, на Донецький прикордонний загін. Воюють на передовій саме ці наші військові з прикордонних військ. І ми збираємо, аби придбати їм мікроавтобус Ford E-Transit, який вже знайдений за кордоном Швеції, зарезервований. Треба його викупити і передати нашим військовим. 310 тисяч гривень треба зібрати. І майже 3/4 від цієї сума зібрано, 74% наразі ми зібрали з вашою допомогою. І розраховуємо, що сьогодні значно ми до нашої спільної мети просунемося і, можливо, і закриємо цей збір, якщо зараз будемо активно донатити. Кожен донат, кожна гривня тут дуже важливі, тому я дякую кожному глядачеві, хто долучається, хто підтримує наші сили оборони, зокрема спільно з фондом 24 каналу у форматі наших зборів. Дякую за вашу допомогу і участь, власне, і наближення нашої перемоги.